Москва стягує більше військової техніки та живої сили до Білорусі. Про прибуття ще одного ешелону з Росії напередодні рапортувало білоруське Міноборони. До Барановичів залізницею прикинули за півсотні одиниць військової техніки. Зокрема, на полігон під Барановичами вчора приїхав і сам Лукашенко. Його військові запевнили, цитую, спільне угруповання військ з РФ готове до захисту союзної держави. Вже Білорусь наважиться на відкриту війну з Україною, а Кремль на другу серію захоплення за 3 дні. Ігор Левинок все це проаналізував. Наведено артилерію і все заміновано. Як наші військові та прикордонники зустрічатимуть непроханих гостей з Білорусі? Відразу, якщо хтось перетне лінію державного кордону, по ним буде відкрито вогонь. Чи зважиться білоруський диктатор на чергову божевільну авантюру? Можуть зайти, можуть спробувати, можуть навіть на декілька кілометрів зайти. Але оточити якесь місце, зробити окупацію якогось міста, точно вони не зможуть. Другої серії не буде. В разі повторного наступу сили оборони розраховують зупинити окупантів ще на кордоні Білорусі. Бо ніхто бавитися з ворогом не буде. Якщо ворог зі зброєю в руках намагається знищити Україну та українців, відповідно, він отримує по заслугах. Я думаю, ви мені більше розкажете, чим я сьогодні зможу вам розказати. Для мене це дуже важливо, не тільки для мене, для Білорусі цей тяжкий опит дуже важливий. Що-що, а розказати недообраному вусаню московити справді можуть багато. Як тисячами гинули, як ходили на Київ за 3 дні і як ганебно звідти втекли. Я дуже внимательно буду слухати і використовувати це при підготовці наших вооружених сил Білорусі і Росії. Днями Лукашенко відвідав один зі своїх полігонів, де відбувається бойове злагодження російських та білоруських військ. Риторика диктатора очевидна. Він готується. Журналістів, ну які там цього пулу білоруського диктатора, попрохали залишити цю палатку, де Лукашенко спілкувався з російським командуванням, ну своїм і російським, тобто сказав, попросили вийти. Про те, що Росія не полишає планів знову наступати на Київ і готує 200 тисяч нових солдатів, раніше заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За його словами, окупанти уже в лютому або навесні можуть розпочати велику атаку з Донбасу, з півдня або навіть з Білорусі. Та є один нюанс – ударити зненацька їм вже не вдасться. Сили оборони України розраховують зупинити окупантів ще на кордоні Білорусі. Україна постійно відстежує весь рух російських підрозділів, їх нові точки дислокації та полігони. Тому військово-політичне керівництво матиме час для сповіщення громадян у разі повторної спроби. Ми створили угруповання на кордоні з Білорусю, яке готове гідно зустріти ворога. На основі фортифікаційних позицій довгострокових оборонних споруд створено потужну систему оборони. Її так просто пройти неможливо. Станом на зараз немає у росіян того самого групування військ, яке було б спроможне реалізувати ті самі плани. Адже наявність російського війська в кількості близько 11 тисяч на території Республіки Білорусь не дозволяє їм сподіватися на буде якісь примарні шанси на успіх. Але у разі, якщо концентрація російських окупантів на території Республіки Білорусь сягне близько 50 тисяч осіб, то, звичайно, такий варіант розвитку ситуації може бути. Саме прикордонники першими приймуть можливий удар із боку Білорусі. Але і тут є нюанс. Українські прикордонники вже не ті. Вони воюють на всіх ділянках фронту поруч із ЗСУ. І днями білоруси пожалілися. Мовляв, українські колеги їх ображають. Последний случай в пункті упрощенного пропуска под Добрянка. Оскорбительные жесты, угрожающие сторону пограничников. Немає такого остраху стріляти чи не стріляти. Відразу, якщо хтось перетне лінію державного кордону, по ним буде відкрито вогонь. При тому, що наші підрозділи також тепер посилені і мінометними розрахунками. Наші хлопці вправно володіють і протитанковими засобами, якими вони можуть
користуватися і наносити враження ворогу. Білорусь. Російська армія використовує як плацдарм. Зараз обговорюють нову атаку з білоруської території. Йдеться про можливе відкриття фронту на Волині, аби перекрити транспортне сполучення із Заходом. Кремль у резерві має щонайменше 200 тисяч так званих чмобіків. Окей, вони заходять, 200 тисяч людей, да, білоруські військові, російські військові, вони рухаються, наприклад, на західний кордон, намагаються перерізати шляхи. Окей, один шлях, Київ-Варшава, да, оця Варшавська траса, вони перерізають, де розміщувати 200 тисяч людей? В полі, ну, тобто палатки, де вони будуть розміщуватися? У нас, у українців, вже стало набагато більше дронів-безпілотників, ніж це було в лютому місяці. Тобто враховувати ці місця, де вони розміщуються, питань нема, можна буде враховувати. Накривати масово вогнем, як це було в Макіївці, так, було, ну, це можна. Очевидно, що якщо нас будуть атакувати 10 тисяч російських чмовиків, вони дуже швидко перетворяться на попіл. Якщо нас буде атакувати 50 тисяч російських чмовиків, вони так само перетворяться на попіл, але ми будемо мати проблеми. У випадку, якщо росіяни кинуть в бій близько 200 тисяч чмовиків на певній ділянці фронту, то Україна буде мати дуже серйозні проблеми. Але ті самі 200 тисяч чмовиків так само перетворяться на попіл. І за будь-яких розкладів про Київ загарбникам слід забути. Захопити багатомільйонне місто, де з кожного вікна окупантів розглядуватимуть у приціли, нереально. Я не вірю в те, що для Києва є велика загроза. Після того, що ми побачили, ну, це тоді, коли заходила найбільш професійна армія Російської Федерації, десантура, морська піхота, там авіація залітала, крилатих ракет було тьма. І тоді їм не вдалося, а вони ще дурні, вони ще зайшли на Троєщину, ну, капець, вони, мабуть, не розуміли, що це за район такий, ну, дуже тривожно, а вони просто не розібралися. Ну, це жартами. І тоді в них нічого не вдалося. А от білоруському диктатору варто дослухатися не вказівок із Кремля, а поміркувати над істиною, яку не так давно він і сам промовляв. Народ неможливо побідити, який воює на своїй землі, за свою територію і за свою сім'ю, за своїх дітей. Неможливо. Лукашенко зараз підтримує більш-менш, ну, від 30-35% населення. Рівень внутрішньої підтримки падає. Що падає рівень підтримки серед силовиків. Що це означає? В авторитарних режимах, я думаю, ви розумієте, що якщо диктатор перестають підтримувати силовики, можуть бути дуже різні варіанти. З вірою у Збройні Сили України і нашу перемогу. Ігор Левенок, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».